дня. Добрий день. Звати мене Юрій Холоденко. Я є бізнес-консультант, консультую малий та середній бізнес, працюю безпосередньо з керівництвом над планом збільшення продаж, над взагалі організацією бізнесу, над системним підходом. Крім того, я як бізнес-тренер працюю, тобто проводжу заходи аналогічні таким, плюс корпоративні різні тренінги. Крім того, я ще пишу невеличкі статті, можете ознайомитися. Пані Віталія вже ознайомилась. Будь ласка, В бізнес-журналі можете ознайомитись. Крім того, що має свій сайт невеличкий, на якому теж пишу різні статті. І крім того, в мене ще є теж невеличкий бізнес онлайновий. Займаюся теж онлайн-торгівлею. І для подальшого більш тісного комунікування я б попросив вас коротенько встати, представити з двох словах, як звати, де працюєте, чим займаєтесь і з якою метою ви вирішили прийти на цей захід.